Хмельницькі депутати проголосували за відкриття школи, в якій навчатимуть керувати безпілотниками. Зробили це одноголосно сьогодні на 40-й позачерговій сесії, на якій із 42 обранців були присутні 33. Порядок денний пленарного засідання стосувався і присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької територіальної громади» 65 загиблим військовослужбовцям. За рішення проголосували одноголосно. Це звання вперше вручатимуть родинам загиблих захисників в Хмельницькому в День Героїв, розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Раніше нагороджували в День міста. Відзнака «Почесний громадянин Хмельницької територіальної громади» передбачає також матеріальну допомогу. На сьогодні це 20 мінімальних заробітних плат, на сьогодні це 160 тисяч гривень. Ну і зараз ми вже будемо готувати наступний проєкт рішення, опрацьовувати його, аби вручити так само відзнаку до Дня міста. Відкриття школи, в якій навчатимуть керуванню безпілотними літальними апаратами, коштуватиме платникам податків 1,5 мільйона гривень. Тобто стільки візьмуть з міського бюджету, каже Олександр Симчишин. З його слів, заклад зараз облаштовується на базі одного з комунальних приміщень міськради. Закуповуємо необхідне обладнання, симулятори, навчальні, реальні коптери БПЛА. Беремо за відповідального одного з учасників бойових дій. Ну і після того, як завершимо ремонти, відремонтуємо школу, запустимо. Загалом міські депутати сьогодні зробили перерозподіл міського бюджету, який, за словами міського голови, в квітні-травні вдалося перевиконати. На підтримку військових та їх родин витратять 85,8 мільйонів гривень, на допомогу військовим частинам 64,4 мільйонів гривень, на заходи територіальної оборони і безпеки 5,4 мільйонів гривень, на забезпечення діяльності комунальної установи «Ветеранський простір» 1 мільйон гривень. Також за 3,2 мільйони гривень відремонтують вікна в житлових будинках, пошкоджених внаслідок російської атаки 22 березня. На ремонт укриттів в школах, медичних закладах та житлових будинках з міського бюджету візьмуть ще 34 мільйони гривень. Загалом на позачерговій сесії розглянули 6 питань порядку денного.